Десяток активістів біля управління СБУ в Миколаївській області. Люди долучилися до всеукраїнського мітингу проти діяльності Віктора Медведчука та проросійських організацій. Медведчук під арешт! Медведчук під арешт! Медведчук під арешт! Активісти зібралися з плакатами та прапорами. Говорять, що саме ця людина розгойдує ситуацію в країні. Крім того, в Миколаєві відкрито діють послідовники Віктора Медведчука та поширюють ідеї так званого «руского міра». Один із організаторів проросійських движень на території Донбасу, і можна вспомнити діяльність його ж організації два роки назад в Миколаєві, коли сторонники українського вибору участвували в проросійських мітингах, потім поїхали воювати на Донбас. Проти цього, проти всього антиукраїнського, тому ми будемо вести боротьбу з ними на будь-яких фронтах. Миколаївські протестувальники стверджують, за допомогою такого заходу закликають СБУ звернути увагу на сепаратистські заклики в нашому місті та перешкоджати їм. Щоб вони зайнялись, наконець, своїм прямим ділом. Чистка сепаратистських унітазів від всього грязного, всього неукраїнського, всього сомнительного, яке ставить під сумнення існування нашої країни. Мітинг під СБУ відбувався доволі спокійно, хоча були суперечки з випадковим перехожим. Однак до бійки не дійшло. Тим не менш, ніхто зі співробітників Служби безпеки до мітингувальників не вийшов. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.